вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. З 1 лютого у Білгород-Дністровському діють нові тарифи на теплоенергію. Чим займається громадська організація асоціації ОСББ, дізнавалась Тетяна Коваль. Про тепловий режим у садочку номер 7 «Гномік», що у Білгород-Дністровському, нашим кореспондентам розповіла завідуюча закладом Наталя Мінакова. В Акермані вандали знову пошкодили автобусну зупинку. В Рені триває реалізація проєкту щодо запобігання повеням. Ремонтні роботи мосту біля Паланки продовжуються. В Одеській області очікується погіршення погодних умов. У столиці Придонав'я відзначили Всесвітній день водно-болотних угідь. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. З 1 лютого у Білгород-Дністровському діють нові тарифи на теплоенергію. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету ще у січні. Наскільки зросла вартість тепла, дізнавалась Олена Малоіван. З 1 лютого тепло, яке подається в квартири акерманців, коштує дорожче. Як розповідає Михайло Вулканов, ціни змінюються у зв'язку з підвищенням вартості на електроенергію, воду тощо. Розрахунками займалися місцеві та столичні економісти. Потім на офіційному сайті з новими тарифами могли ознайомитись містяни. Та проєкт рішення винесли на засідання виконкому. 18 января був, принято было решение исполкома о повышении тарифа для населения на 9%, для бюджетных организаций на 5%, с учетом того, что для бюджета тариф был поднят, так как газ поднялся для бюджета на 60%. Только на 5% остальные энергоносители были подняты для бюджета. Для населения газ не поднимался, потому и 9% был установлен тариф. Для хозрасчетных предприятий на 14%. Як зазначає Михайло Вулканов, тарифи на газ для населення поки що не зростають. Отож, на підприємстві сподіваються, що до кінця опалювального сезону вони залишаться незмінними. У нас тариф по сравнению с областными всеми городами, у нас тариф на порядок ниже. Скажем, в Измаиле тариф порядка на 10% выше. В Величевске где-то порядка на 0,35%, в Котовске 0,72%. Квитанції з новими розрахунками абонентам вже прийдуть у наступному місяці. Як зазначає директор КП «Білгород-Дністровськтеплоенерго», у цьому році зима доволі тепла. Отож, аби платіжки за спожиту теплоенергію для споживачів не сильно вдарили по кишеням городян, фахівці підприємства слідкували за кожним кубометром газу та гікокалорією. Питаємося лишнє не давати вдома, тому що це все відражається на платіжки. Потому и пытаемся удержать вот ту санитарную норму, которая должна быть в квартире, ни больше, ни меньше. Придерживаемся тех параметров, которые сегодня должны быть согласно санитарной норме. На улице чуть погода отпустила, все, мы сбавляем, поверьте. Мы не будем перетапливать, чтобы не говорили, что вот открытые форточки, что они делают, это никому сегодня не надо, потому что это все отражается на ваш карман, на вашу платіжоспроможність. Є, звісно, такі будинки, які не підготувалися до початку опалювального сезону належним чином, тому вони не отримують необхідне тепло. Однак підприємство у цих випадках безсильне. Олена Малоїван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Вандали Білгород-Дністровського знову відзначилися. 7 лютого жителі мікрорайону Тіра були неприємно здивовані побаченим на автобусній зупинці «Козацька». Невідомі розбили одне із стекол. Друге за цей тиждень майно громади страждає від хуліганів. Як кажуть комунальники, їм знову доведеться звертатися до правоохоронців по допомогу у пошуку зловмисників та відновлювати пошкоджені частини, що в свою чергу потребує чималих коштів.
У наступному сюжеті мова піде про дитячий садочок номер 7 «Гномік», що в Білгород-Дністровському, а точніше про те, як постоять справи з опаленням у зимовий період. Яка температура в групах та спальнях? Дивіться далі. В меню – ячна каша, хліб з молоком та сиром, чай з лимоном. Ось так сьогодні снідали дітлахи у садочку номер 7 «Гномік». А далі кухарі готують на обід суп з фрикадельками, салат з квашеної капусти. З харчуванням тут все гаразд. Голодна малеча точно не ходить. А ось як постають справи з тепловим режимом у класах та спальнях – це головне питання в зимовий період. От сьогодні ми пройшли по температурному режиму. Первый этаж, опять-таки, это не все группы, температура 18 в группе, 17 в спальне, первый этаж. Не включен ни один камин, как бы благоприятная температура, и дети спокойно могут находиться вот в данной такой температурной ситуации. На второй этаж поднялись, там уже температурная ситуация совсем другая, там уже надо где-то включать камины. Як каже Наталя Мінакова, температуру з котельною подають згідно нормам, та проблема в самої опалювальної системі садочка. Нагадаємо, більше року тому за обласні кошти тут її повністю міняли. Але щось пішло не так, і роботи ще не завершені. Справа нині знаходиться в прокуратурі. Вопрос рассматривается прокуратурой, изучается. Я думаю, когда все будут подведены итоги, поставится точка, то что-то, возможно, будет дальше продолжаться по улучшению тепла в детском саду. Кто следит за этим? Городской совет следит за этим вопросом, контролирует, общается с детским садом, узнает, интересуется и температурой, и подачей воды, и как бы держит на контроле это все. Та малечі не обов'язково знати, що існують проблеми з опаленням чи щось інше. Їм важливо, аби про них турбувалися, було що поїсти, вкритись теплою ковдрою та весело провести час. І задля цього керівництво садочку робить все можливе. Ну, слава Богу, дети есть, дети ходят, особенно много ходит детей маленьких, это деткам дети от 2 до 3 лет, их 22 по списку, их ходят и 17, и 18 детей, и они себя комфортно чувствуют. Ходят хорошо дети старшие, старшие группы, это деткам 5-6 лет, их тоже достаточно много ходит, их 30 по списку, ходят и 27, и 25, и 24. Діти посещають дитячий сад. Та за потребою, якщо в кімнатах буде холодно, увімкнуть обігрівачі, відмітила Наталя Мінакова. Адже поки роботи по опалювальній системі не завершать, іншого виходу немає. Таке отоплення. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ. У 2017-му надходження до бюджетів об'єднаних територіальних громад Одещини збільшилося на 40% і склали понад 600 мільйонів гривень. Про це повідомила заступник голови ОДА Світлана Шаталова. Це стало відомо під час проведення семінару «Підведення підсумків децентралізації в Одеській області за 2016-2017 роки». Зараз в регіоні функціонує 25 ОТГ, з них 4 міські, 6 селищні, 15 сільські. Далі цитую. Наразі з державного бюджету на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад Одещини спрямовано понад 95 мільйонів гривень. І ми очікуємо якісні розвиткові проекти від ОТГ для розподілу цих коштів, зазначила Світлана Шаталова. Крім того, слід зазначити, що учасники семінару обговорюють напрацювання реформи в економічній та соціальній сферах, плани щодо медичної та освітньої реформи, організацію заходів з цивільного захисту та пожежної безпеки в об'єднаних територіальних громадах. Останнім часом мешканці багатоповерхівок, аби покращити умови проживання та рівень обслуговування, створюють ОСББ. Тим самим намагаються підвищити якість житлово-комунальних послуг, які їм надаються. У Білгород-Дністровському існує громадська організація Асоціації ОСББ. Призначення – представляти спільні інтереси об'єднань, які є її членами. Що це за організація та для чого потрібна – про це розповіла Олена Римська.
У Білому місті на Дністрі зареєстровані 114 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. 58 з них входять до Білгород-Дністровської громадської організації «Асоціація ОСББ», яка існує вже понад 2 років. Створили її для того, аби за гроші з міського бюджету хоч якось допомогти вирішити поточні проблеми. Начала свою работу ассоциация 2016 года, прежде всего с программы, в которую собрались активные люди, написали программу, представили программу исполнительному комитету и на рассмотрение депутатскому корпусу. Программа была одобрена, принята, и ассоциация получила 1 000 000 гривен на 2 года, на 2016 и 2017. Гроші з казни надали таким чином – по 500 тисяч на рік. За словами Олени Римської, у місті існують різні ОСББ – як великі, так і малі. Проблем у кожного досить багато. Тому доводилось дивитися на ті заявки, які потребували критичного ремонту даху або каналізації. Деякі отримали допомогу в облагородженні прибудинкової території. Я хочу сказать, что все 58 ОСМД ассоциации получили помощь в 2016 и 2017 году. В 2016 году 500 тысяч мы распределили, и люди ОСББ получили помощь, но в связи с тем, что тендерные все закупки проводились очень поздно, во второй половине года, эта помощь людям пришла в ноябре месяца, и мы за ноябрь-декабрь не смогли реализовать все деньги, которые были выделены исполком. За словами Олени Римської, 132 тисячі, які залишились з 2016 року, освоїли у 2017-му. У минулому році були закуплені різноманітні будівельні матеріали. Крім того, у деяких ОСББ замінили труби теплопостачання. Вся ця допомога передбачена програмою на капітальні та поточні ремонти, як прибудинкової території, так і багатоповерхівок. Крім того, цей документ передбачає закупівлю лічильників води та тепла. Мы ассоциации собрались, решили, что один год мы закупаем теплосчетчики, необходимые некоторым объединениям, что мы и сделали в 2017 году, где получили теплосчетчики 11 ОСББ нашего города. А в этом году, в 2018 году, принята была наша программа, мы ее опять вынесли на рассмотрение сессии. Депутаты, спасибо, поддержали. И на 2018 год выделено 500 тысяч, которые мы целенаправленно направили на закупку приборів учета води в наші дома. Як зазначила голова Білгород-Дністровської асоціації ОСББ, прибори обліку дуже важливі, але й потрібні гроші на капітальні ремонти будинків, адже є і такі, які знаходяться в занедбаному стані. Десь тече дах, у деяких підвали підтоплені, потрібно у терміновому порядку міняти каналізацію. А вартість робіт не дешева. Заявок від представників об'єднань чимало. Поэтому мы решили на последнем собрании протокольно, которое у нас состоялось, общее собрание ассоциации 20 декабря 2017 года, мы прописали пропозицию до местной влады о потребности домов в поточных ремонтах. Что мы имеем в виду? Мы имеем в виду, чтобы нам опять город выделил какую-то сумму денег на поточные ремонты, чтобы мы могли в программе изменить назначение и эти деньги непосредственно отправить на ремонт. Як розповіла Олена Римська, фінансову допомогу для вирішення проблем у своїх будинках можуть отримати усі ОСББ міста. Для цього необхідно, по-перше, провести збори серед мешканців, щоб ті надали згоду на вступ до асоціації. Ніякі грошові внески платити не потрібно. Тому председатель ОСББ має принести к нам ксерокопію свого паспорта і всі відповідні документи, які подтверждают, что ОСМД зарегистрировано, то есть выписка должна быть единого реестра вот этого объединения. Якщо ви бажаєте дізнатися більш детальну інформацію, можна звернутися до голови громадської організації «Асоціація ОСББ» Олени Римської. Вона приймає щопонеділка та середи по вулиці Плавневіч, 64, з 6 до 8 години вечора. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Очима птахів та дорожників або для тих, кого цікавить, а що там за парканом.
Ось так можна назвати відеоролик, який оприлюднив на власній сторінці в мережі Фейсбук начальник служби автомобільних доріг в області Олег Варивода. Мова йде про будівельний майданчик на трасі Одеса-Рені, де триває ремонт мосту біля села Паланка. Він огороджений спеціальним захисним парканом, тому громадяни не завжди мають уяву про те, що саме відбувається за ним. Як написав Олег Варивода, зараз проходять роботи з влаштування верхньої конструкції мосту, а саме заливка монолітної бетонної плити. У селі Табаки Болградського району проведено капітальний ремонт дороги. Як повідомляють у прес-службі обласної ради, мова йде про один з головних автошляхів цього населеного пункту. Протягом довгого часу дорога, що проходить по вулиці Сосновій і веде від центру селища до зони відпочинку, перебувала вкрай незадовільному стані, створюючи проблеми для пересування як місцевих мешканців, так і транспорту. А дощі і негода робили її зовсім непроїзною. Під час капітального ремонту, на проведення якого з обласного бюджету направили 1 мільйон гривень, її фактично відбудували заново. Тепер вона стала значно ширшою, дозволяє роз'їхатись зустрічним автомобілям. А це, у свою чергу, покращить стан транспортного сполучення із райцентром. В Рені триває реалізація проекту щодо запобігання повеням. Доволі тривалий час посадовці та депутати різних гілок влади обговорювали проблему щодо розчистки балки Баланеште, яка є природним водостоком. Нарешті роботи по реконструкції комплексу водопропускних споруд на території міста почались. Перший транш на їх виконання виділили з обласного бюджету. В Рені доставили спецтехніку та фахівці компанії-підрядника вже почали працювати. Від залізничного мосту поглиблюється русло шириною 25 метрів по дну. Тут драглайни знімають 1,5 метри ґрунтів. Бульдозер Т-130 попередньо розчищає ділянки від рослинності. Про це повідомляється на офіційному сайті міста. Хоч на вулиці ще зима, та попереду 3 місяці весни, білгородністровське КП «Карман Туринвест» до нового сезону почали готуватися заздалегідь. Які плани на 2018 рік та чим будуть дивувати гостей міста, розповів директор підприємства Олег Мога. Розлогіше далі в сюжеті. У Білгородністровському є комунальне підприємство «Акерман Туринвест», яке відповідає за туристичний розвиток міста. Хоча на вулиці ще зима та попереду 3 місяці весни, однак комунальники почали готуватися до літа заздалегідь. Планів у підприємства по розвитку туристичної діяльності багато, але так чи інакше вони всі зв'язані з античним містом Тіра. По цьому об'єкту дійсно робот и проведено, и запланировано на этот год много. Ну, к началу туристического сезона мы планируем открыть первый маршрут по Тире. Для этого необходимо выполнить еще ряд работ по расчистке части раскопа. Окрім прибирання та збереження архітектурної пам'ятки «Антична Тіра», співробітники підприємства в минулому році розробили брошуру, а в 2018-му – путівник по цьому об'єкту. Матиме він понад 20 ілюстрованих сторінок та докладну історію. І вже скоро його обіцяють надрукувати. Крім того, проводиться дуже цікава робота по візуалізації цього об'єкту. Тобто, воссоздання його виду, коли він був в самом рассвете. Мы готовим просто трехмерное изображение этого объекта. В общем-то, для популяризации, чтобы показать, каким был этот город, как люди в нем жили, потому что сегодня остатки дают слабое представление, и если нет экскурсовода, вообще тяжело представить себе, что это такое, где улицы проходят, где здания какие находятся. А эта визуализация позволит повністю воссоздати картину життя середньовікового античного міста. За словами директора КП «Акерман Туринвест», поки що вони разом з фахівцями підрядної організації, яка має певний досвід, розробили попередній проєкт візуалізації з відповідними будівлями та вежами. Але він ще буде змінюватися. Планують розмістити його не тільки на архітектурній пам'ятці «Антична Тіра», але й на центральних вулицях міста. Є плани щодо екскурсійних маршрутів.
По поводу проведения экскурсии предприятие подготовило предложение по тарифам, вот, отдало их на согласование в управление экономики. Вот, тарифы включают в себя как билет на одиночное посещение, так и экскурсионное обслуживание. Вот. Но в этом году, в связи с тем, что Раскоп еще полностью не подготовлен к принятию туристов, не огорожен, вот, будем проводить экскурсии только в сопровождении экскурсоводов. Окрім екскурсії по середньовічній тірі, для гостей міста готують ще один приємний сюрприз, який буде в себе включати чимало послуг. Плануємо предложити туристам екскурсію по тірі, по крепості, причому по крепості вона буде не просто познавательна, а такого розширеного характеру. Туристи зможуть і відкривати собственноручно монету, вот, поучаствовать в мастер-классе гончарным мастером, вот, пострелять из лука, из арбалета, вот, отведать средневековые блюда, вот, в харчевне, в крепости. И трансфер, естественно, тоже будет входить в стоимость такой экскурсии. Як каже Олег Мога, співробітники КП підготували екскурсійний маршрут по старому місту. Раніше він планувався таким чином, аби туристи по усім старовинним об'єктам пересувалися пішки. Але подавши пропозицію на виконком, відбулися певні зміни. Наразі він може тривати майже 2 години. Діло в тому, що цей маршрут буде вже зовсім не маленький, і, видимо, він буде предусматривати екскурсію на автотранспорті. Вот. Поки річ йде об микроавтобусе, вот. Но я думаю, что в перспективе, если мы сможем продвинуть этот вопрос, это будет какой-то туристический электромобильчик, вот, который комфортно будет доставлять туристов по всему этому маршруту. У Акерман Туринвесті є інформаційний центр, який розташований біля середньовічної фортеці. В ньому туристи зможуть придбати різноманітні сувеніри з емблемою міста та літературу про історію Білгород-Дністровського. У 2018-му на привокзальній площі планують відкрити ще один. Будуть виділятися якісь гроші. Заплановано порядка 50 тисяч на розвиття бренду або літератури? Літератури і бренду в тому числі. Хотілося б зазначити, що окрім туристичної діяльності, комунальники займаються і організацією різноманітних святкових ярмарок на території міста. Підготовлений план ярмарок вже на весь рік. От, зараз, правда, будуть утверджатися нові тарифи. От, поки ще не можу сказати, які вони будуть точно, в виспілкомі уточняються цифри. От, ну, ближайша ярмарка у нас от, на День влюблених вже состоїться. КП «Акерман Туринвест» запрошує усіх підприємців взяти участь в ярмарку 13-14 лютого, присвяченому Дню закоханих. Його планують розташувати на вулиці Першотравневій. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Прикордонники не пустили до України судового повара-порушника закону. Судно «Сабіна» під прапором Російської Федерації прийшло в Ізмаїл з турецького порту Самсун. 6 лютого стражі державних рубежів виявили члена екіпажу, який порушив порядок в'їзду на тимчасово окуповану територію. Під час перевірки в паспортному документі «Кока» знайшли відмітку про перетин кордону через закритий пункт пропуску «Керч» у жовтні 2017-го. За порушення законодавства України йому заборонили в'їзд на території нашої батьківщини терміном на 3 роки. Про це повідомило у прес-службі Ізмирського прикордонного загону. З 2018 року набув чинності закон щодо внесення змін до Податкового кодексу України. На підприємців нашої держави чекає низка нововведень. Про найважливіші з них розповідають фахівці Білгород-Дністровського. Подробиці далі. З початку року в Україні почали діяти зміни у податковому кодексі, який передбачає 3 групи платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців. На зростання ставок останнього звернула увагу Тетяна Базиленко. Ставки єдиного налогу в 2018 году встановлюються на уровні для першої групи до 10% від розміру прожиточного уровня в Україні, который утвержден в сумме 1760. Соответственно, ставка единого налога для плательщиков первой группы составляет 176,20. Для второй группы до 20% от минимальной зарплаты на 1 января 2018 года, которая утверждена в сумме 3723.
и, как следствие, размер ставки единого налога для плательщиков второй группы составляет 744,60. Для третьей группы неплательщиков НДС 5% от дохода. Для плательщиков НДС третьей группы ставка 3% от дохода. Крім того, зміни торкнулися і, як то кажуть, чистого доходу підприємців. От чистого доходу платиться ставка подоходного налогу 18% і ставка воєнного збору 1,5%. Предприниматели, которые находятся на общей системе, подают декларации до 9 февраля, в которой одновременно с доходами от предпринимательской деятельности указывают и все другие доходы, в том числе иностранные. У зв'язку з підвищенням розміру заробітної плати з 1 січня 2018 року зросла і ставка єдиного соціального внеску. Є неприємний момент, який стосується плательщиків єдиного налогу першої групи. Уплата ЄСВ в розмірі 50% від ставки в 2018 році для них відмінена. Так що з 1 января 2018 року платити єдиний соціальний взнос їм прийдеться нарівні з остальними підприємцями. Мінімальний місячний розмір єдиного соціального внеску у 2018 році для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи і платників загальної системи однаковий і складає 819 гривень і 6 копійок. Далі Тетяна Базиленко звернула увагу на процедури декларування та деякі нововведення. Хотелось бы сразу обратить внимание, что начиная с этого года изменением налоговый кодекс предусмотрена рассрочка налоговых обязательств по прощенным ипотечным кредитам на 3 года. Для этого необходимо подать одновременно с декларацией пакет документов, которые подтверждают, что этот кредит был ипотечным, и написать соответствующее заявление. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати у 2018-му збільшено ставки податків для ФОП, які мають найманих працівників, і не тільки. На єдиному налогі на першій групі найомний труд не предусмотрений. На другій групі кількість найомних працівників може бути до 10 чоловік. Об'єм виручки у підприємця при цьому до 1,5 мільйона, якщо вона перевищує мільйон, як я вже говорила раніше, и расчеты ведутся в безналичной форме, кассовый аппарат можно не устанавливать. Если есть наличная форма, то обязательное наличие кассового аппарата. На уплату единого налога при наличии наемных работников это никак не влияет. Единственное, что каждому работнику обеспечиваем зарплату не меньше, чем минимальная. С нее будет платиться 18% подоходного налога, 1,5% военного сбора и 22% ЄСВ. А що ж до третьої групи? Там кількість найманих робітників не обмежена, а сума виручки складає до 5 мільйонів гривень. Отож, якщо у вас є питання, фахівці Білгород-Дністровського відділення Державної фіскальної служби можуть відповісти на них. Звертайтеся до Центру обслуговування платників за адресою вулиця Московська, 19. Сніжана Ельїна, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ. В Рені затримали грабіжника невдаху. До правоохоронців звернулася місцева жителька. Вона повідомила, що близько 11 години вечора до неї підскочив незнайомець та штовхнув її. А коли та впала, зловмисник відібрав у неї сумку і втік. Аби встановити його особу та затримати, поліцейським знадобилася одна ніч. Ним виявився раніше судимий 43-річний чоловік, який розповів, що на злочин він зважився заради грошей на наркотики. Тому забрав гаманець, в якому було 150 гривень, а сумку викинув. Однак, як з'ясувалося, пізніше основна сума у розмірі 7 тисяч гривень залишилась у жіночій сумці. Обслідувавши територію навколо місця події, поліціянти знайшли та повернули їй потерпілій, а грабіжнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Про це повідомляють у прес-службі відомства. Всесвітній день водно-болотних угідь відзначає 2 лютого за датою підписання в 1971 році в іранському місті Рамсари особливої конвенції, мета якої – охорона річок і водойм для підтримки сталого розвитку планети. Візмаїлі теж відзначили це свято. Як саме, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
6 лютого в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї пройшов екологічний конкурс, приурочений до Міжнародного дня водно-болотних угідь, адже для цього є всі підстави. З 1996 року природно-заповідний фонд Придунав'я, Гирла Дунаю, озеро Кугурлуй, Сасик і Картал знаходяться під захистом Рамсарської конвенції. В очередной раз встречаемся в нашем уютном теплом зале музея для того, чтобы отметить День водно-болотных угодий. Уже 8-й год подряд в музее Придунавья, это уже стало доброй традицией, проходят праздники совместно с станцией юных натуралистов. Свято стало фіналом міської природоохоронної акції, яка проходила в ізмаїльських школах з 29 січня по 2 лютого. За цей тиждень в навчальних закладах були проведені бесіди, відбулись перегляди фільмів, конкурси малюнків та рефератів. У вікторині, яку підготувала ізмаїльська станція юних натуралістів, взяли участь восьмикласники Ізмаїлу. Вони принесли плакати, макети зелених куточків, плавнів та не тільки. Я уже 4 года хожу в юнаты. Мы выступаем каждый год, много интересного. Мы подготовили большую программу, которая будет сегодня, в этот день. Надеемся, что все будет хорошо. И думаем, что люди будут правильно охранять, защищать природу. И также моря и океаны, озера. Оцінювали знання дітей члени журі у складі директора станції юних натуралістів Лариси Острякової, директора музею Придунав'я Ольги Тірон, завідуючої відділом природи Анжели Діденко і інженера сектору екологічної безпеки ПрАТ УДП Тетяни Кукланової. Сьогодні ми услышимо дуже багато цікавого, я сподіваюся, о том, що таке водно-болотне угодье, чим вони важні, яку роль вони грають в цілому в екосистемі всього земного шара і, в частності, нашей местности. И я очень надеюсь, что наше подрастающее поколение будет этим проникаться, будет обращать внимание на то, на что, может быть, не обращают внимание их родители, может быть, даже в какой-то степени будут учить своих родителей тому, как надо себя вести на тех же озерах, на тех же болотах, что это такое, как это все важно и какие последствия это все будет иметь для их будущего и для будущих поколений в принципе. Для перемоги зеленим дружинам треба було успішно пройти 3 станції і правильно відповісти на питання про флору, фауну, річки і озера Придунав'я. У конкурсі подорожі з екологічних зупинок перше місце розділили команди 2-ї та 10-ї школи. Срібло у вихованців 9-ї, 11-ї та 7-ї. Бронза дісталась учням 3-ї, 4-ї та 14-ї шкіл. А наприкінці свята усі учасники отримали почесні грамоти. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Басарабія ТВ. Увага, попередження! Як дається у повідомленні регіонального управління ДСНС, за даними гідрометцентру, внаслідок впливу активного циклону в Україні очікуються складні погодні умови. В день 8 лютого в Одеській області можливі сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, місцями ожелець, налипання мокрого снігу. 8 числа та вночі 9-го ймовірне посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Це може призвести до порушення та припинення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, роботи електричних мереж, комунального господарства у більшості областей країни. Є надія, що негода омине південні регіони, але будьте уважні. Ось такі були новини сьогодні, 7 лютого. А ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Басарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе!